Шановні українці і українки, хороша доповідь сьогодні була Василя Малюка, голови Служби безпеки України щодо наших операцій. Я погодив в службі деякі плани, асиметричні наші відповіді на російську війну. Також ми говорили про результати наших воїнів служби Центру спеціальних операцій Служби безпеки України. Вони воюють на фронті разом з іншими складовими сил оборони, зокрема Покровський напрямок, інші ділянки фронту. Довга доповідь була сьогодні головкома Олександра Сирського. Майже годину ми з ним говорили по всім фронтовим напрямкам, по підготовці наших бригад, по забезпеченню. Особлива увага зараз, звісно, добропільські операції, контрнаступальні операції від її початку. І по сьогодні росіяни мають вже більш ніж 12 тисяч втрат. Це тільки там, тільки в районах Покровська, в районах Добропілля. Саме за час з 21 серпня. Із цих 12 тисяч у них більш ніж 7200 безповоротні втрати. Захищаємось також на всіх інших напрямках. Куп'янськ, я хочу подякувати кожному нашому воїну, які воюють зараз в місті та на околицях. Новопавлівський напрямок теж непростий. Там тривають наші активні оборонні дії. Є дійсно непогані результати. Загалом по фронту варто відзначити за підсумками цих тижнів 93-ю окрему механізовану бригаду, 79-ку та 82-гу бригади ДШВ, 425-й окремий штурмовий полк і також тактичну групу номер 84 Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Також я хочу подякувати усім воїнам ССО, які разом зі Службою безпеки України і 138-м центром спецпризначення ВСП очищують від окупанта Куп'янськ. Ще на Куп'янському напрямку діють наша 15-та бригада Національної гвардії України, 114-та окрема бригада територіальної оборони, 144-та окрема механізована бригада, Лиманський напрямок, дуже важливий, 60-та окрема механізована бригада, на Придніпровському це 40-ва бригада берегової охорони військово-морських сил Збройних сил України, також 426-й окремий батальйон безпілотних систем морської піхоти ВМС та 140-й окремий розвідбат морської піхоти. Дякую вам. Варто відзначити і 148-му окрему артилерійську бригаду ДШВ «Молодці» та 414-та окрема бригада безпілотних систем. Дякую. Окремо по Добропіллю за успіхи цими днями я відзначу воїнів 1-го окремого штурмового полку, батальйонів 92-ї окремої штурмової бригади та 33-го окремого штурмового полку. Дякую кожному нашому солдату, кожному нашому сержанту, офіцеру, які дійсно хоробро, якісно виконують свої бойові завдання. Ще сьогодні за підсумками роботи вже 3-го нашого форуму оборонних індустрій зустрілись з представниками компаній, бізнесу і не тільки нашого українського бізнесу, які працюють на розвиток нашого виробництва зброї, на наші спільні з партнерами проекти. Ми дуже цінуємо кожен реальний результат співпраці заради оборони. Україна досягає дійсно значних речей, зокрема, наші далекобійні санкції проти Росії це демонструють. За нашими даними, дефіцит пального в Росії вже йде до показника у 20%. Це те, що стосується бензину у них. Вони вже використовують і резерви дизелю, які берегли на чорний день. Путіну багато разів пропонували закінчити війну або хоча б припинити вогонь. Він відкинув усі пропозиції, наші пропозиції, американські пропозиції. Саме тому цілком справедливо, що Росія повинна відчувати повну ціну війни. Виробники зброї це забезпечують. Наші далекобійні удари стали точніші. Партнери готують нові санкційні рішення і
Працюємо, зокрема, по тим санкціям, по тим санкційним напрямкам, які раніше часто отримали менше уваги. Ми готуємо нові наші зустрічі із Сполученими Штатами Америки, також зустрічі в Європі. Що важливо, ми не відкидаємо жодного реального шляху до миру, але вважаємо, що спрацює тільки примус Росії. Я дякую всім у світі, хто саме так допомагає нам, Україні, сильно допомагає, рішуче. І справді, тими засобами, тими рішеннями, які впливають на Росію. Дякую нашим людям. Слава Україні!